Параграф 42. Сармати на території України. Сарматські племена панували на території України з 3 століття до нашої ери по 3 століття нашої ери. Прийшли вони з південно-уральських степів, облаштувалися на північному сході від скіфів. Сармати вважаються спорідненим зі скіфами народом. Савромати розмовляють скіфською мовою, але з давніх часів перекрученою Геродот, Античні автори завжди підкреслювали войовничість сарматів. У мирний час вони поділяли зони впливу і учиняли набіги на прослав'янські села на землі Понтійського царя Мітрідата на античні поліси Ольвію, Тіру, Ніконі. Із сарматами вела постійні війни Римська імперія, сармати в Римських описах. А люте обличчя, грубий голос, ні волосся, ні борода не стрижені. Цікаве спостереження, що допоможне збагнути психологію сарматів, повідомляє історик Аріан, один із прокураторів Римської імперії, який з ними воював, а тому знав їх нещуток. Іхніх коней спочатку складно розігнати, зате вони витримують яке завгодно навантаження. І тоді можна бачити, як жвавий, кремезний і дорідний кінь знесилюється, а ця мала шолодива шкапчина спочатку переганяє того, а потім залишає далеко позаду. Основою суспільного устрою сарматів була родова община, утворена групою споріднених сімей. Особливе місце в сарматській спільноті посідали жінки. Жили сармати табором у наметах, які взимку утеплювали. Це був народ кочовий. Залишалися вони на одному місці доти, допоки худоба не з'їдала траву. Ховаючи померлих, вони клали поруч із ними речі, якими ті користувалися за життя чоловікам зброю, кубки з вином, жінкам прикраси, дзеркальця голки. уміли добувати і обробляти метали. Сармати досить активно торгували шкірами виробами ремісників, але головний прибуток отримували від продажу рабів у різні країни світу. У релігійних поглядах сарматів панівними були культи сонця і вогню. Згодом вони перейняли від скіфів традицію поклоніння мечу. Оскільки невід'ємною частиною життя цих кочівників була тварина, це позначилося на їхній культурі. Сарматські золоті і срібні вироби виконані в так званому звіриному стилі. Самобутні звичаї і традиції сарматів вплинули на звичаї і традиції народів, що жили поряд із ними. Як вважають мовознавці, від сарматів в українській мові збереглося багато слів, наприклад, дбати, тримати, катувати, Дунай, Дніпро, Дністер, Дон та інші. Пізнавальна і цікава. Сарматські амазонки. Особливістю сарматського соціального устрою було високе становище в суспільстві жінок. Сарматські жінки не лише підтримували лад у господарстві і виховували дітей. Сарматки були воїнами на рівні з чоловіками. В могилу померлої жінки навіть дівчинки, крім прикрас, клали зброю. Родинні поховання формувалися навколо могили жінки, яку вважали праматір'ю. Обожнювали полювати, виїжджали на кабана іноді з чоловіками, а в ряди годи і без них.